Росіяни дістали відсіч неподалік Бахмута та Авдіївки і відійшли з втратами. Основні зусилля ворог зосередив саме на Бахмутському напрямку, зауважили у Генеральному штабі. На цій ділянці фронту окупанти гатять з усього, що мають, не гребують і авіаційними ударами по позиціях українського війська та цивільним об'єктам. Але у зв'язку з поганими погодними умовами вильотів ворожої авіації поменшало. Через низький рівень укомплектованості особовим складом танкового полку резерву, техніка військової частини, що була переміщена на Запорізький напрямок наприкінці травня поточного року, передана для доукомплектування танкових батальйонів, що входять до складу 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу. На півдні нашої країни ворог намагається скувати українські підрозділи, тому регулярно гатить з танків, реактивної та ствольної артилерії та іншої зброї. Для уточнення положення наших військ, коригування вогню та контролю проведення маскування своїх підрозділів веде повітряну розвідку. Продовжує вживати заходів із забезпечення захисту мостових переправ через річку Дніпро. Один загиблий, двоє поранені. Це наслідки російського обстрілу Чугуєва. Окупанти гатили касетними снарядами з ураганів. Як повідомили у Нацполіції Харківської області, загиблий та одна поранена громадяни Росії. Чоловік знаходився в себе вдома під час обстрілу. А вранці на Харківщині українська протиповітряна оборона збила ворожу ракету. Як повідомили в поліції, близько 9 ранку жителі одного з районів Харківщини почули вибухи. На місці пригоди поліцейські знайшли уламки ракети, схожі на фрагменти комплексу С-300. Росіяни знову гатили по Миколаєву. Зранку вони випустили по місту ракети зенитно-ракетного комплексу С-300. Ракети зруйнували супермаркет, пошкоджено багатоповерхові будинки, аптека та кілька магазинів. Двічі влучили у кінно-спортивну школу. Там вилетіли вікна у будівлі. Цього разу ні працівники, ні тварини не постраждали. Українські захисники вдарили по базі окупантів в Чорнобаївці біля Херсона. Також авіатори нанесли 3 удари по опорних пунктах і 1 по скупченню ворожої зброї та техніки в Беріславському та Баштанському районах. За підтвердженими даними оперативного командування «Південь» ліквідовано 2 десятки росіян, спалено 2 танки Т-72, гаубицю, ще 4 автівки та панцерники. Втім, остаточні втрати загарбників уточнюються. Судно «Разоні» з українським збіжжям пройшло інспекцію координаційного центру у Туреччині та готово відправитись до пункту призначення. Сьогодні зранку балкер з зерном кукурудзи зайшов у турецький порт, де його перевірили представники України, Туреччини, Росії та ООН. Завдяки ЗСУ та портовим службам «Разоні» безпечно подоляло шлях до Босфору. На його прикладі остаточно узгоджуються і відпрацьовуються всі необхідні заходи контролю та координації між Україною та партнерами-підписантами ООН і Туреччиною, розповів міністр інфраструктури Олександр Курбаков. «Разоні» – перше судно з українським зерном, що у понеділок, 1 вересня, вирушило з порту Одеси за узгодженим зерновим коридором. «Разоні» йде під прапором С'єра-Леоне і прямує до Лівану. На його борту 26 тисяч тонн української кукурудзи. Наразі в одеських портах черги на відправлення чекають ще 16 суден. Як заявив президент України Володимир Зеленський, аграрний експорт цього року потрібен, щоб в українських фермерів та агрокомпаній був достатній ресурс для посівної наступного року. Наша мета зараз, щоб була регулярність, щоб коли один корабель виходить з порту, мають бути вже й інші судна, і ті, які завантажуються, і ті, які на підході до порту. Безперервність, регулярність – це потрібний принцип, потрібний усім споживачам нашої агропродукції. Вже багато сказано про те, чому важливо відновити український аграрний експорт. Додам зараз тільки одну деталь. Експорт цього року потрібен, щоб у наших фермерів та агрокомпаній був достатній ресурс для посівної наступного року. Це питання продовольчої безпеки вже і для нашої країни. Зараз забезпечується наступний рік.
Щонайменше 10 людей заарештували окупанти у Криму, звинувативши нібито в участі в батальйоні імені Номана Челебіджихана. Такі дані наводить аналітик правозахисної організації «Кримсос» Євгеній Ярошенко станом на 160-й день повномасштабного російського вторгнення. Раніше окупанти визнали терористичним і заборонили кримсько-татарський добровольчий батальйон імені Номана Челебіджихана. Офіційно він зветься 38-ме добровольче формування територіальної громади імені Номана Челебіджихана. Попри це, окупаційні суди Криму вже виносять незаконні вироки та переслідують кримських татар за нібито участь у ньому. Серед них Едем Кадиров, Февзі Саганджі, Ділявер Гафаров, Наріман Міжмедінов, Айдін Мамутов, Меджит Аблямітов, Рустем Гугурик, Ізет Гданов, Арсен Ібраїмов та Рустем Османов. Другий саміт Кримської платформи відбудеться 23 серпня в режимі онлайн. Про це повідомили в Офісі президента. На нього запрошено не лише 47 учасників минулого року, а й представники країн Азії, Латинської Америки та Африки. До того ж, на жовтень заплановано проведення саміту Кримської платформи за участю речників парламентів іноземних держав. Безумовно, питання деокупації Криму, як і деокупації інших територій України, зараз має бути на порядку денному усіх лідерів. Тому запрошено не лише чинних учасників Кримської платформи. Нагадаю, на сьогоднішній день ми маємо 48 учасників Кримської платформи, а й представників держав Азії, Латинської Америки і Африки. І на сьогоднішній день українська сторона активно працює над тим, щоб якомога більша кількість лідерів взяли участь у форматі онлайн-саміту лідерів Кримської платформи 23 серпня. Перший саміт Кримської платформи відбувся минулоріч, теж 23 серпня у Києві. У ньому взяли участь представники 47 держав та міжнародних організацій, які ухвалили спільну декларацію, в якій визнали Росію країною-окупантом, а також затвердили спільне міждержавне рішення про те, як діяти для припинення окупації та повернення Криму. Внаслідок політики мілітаризації та СБУ затримала помічника чинного народного депутата, який хотів стати гаулятором Росії у випадку окупації Черкаської області. Йдеться про Олександра Замирайла. Чоловік не лише виправдовував російську агресію проти України, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. Після того, як українські воїни дали окупантам відсіч, Замирайло намагався втекти за кордон та іммігрувати до США. Але спецпризначенці його спіймали напередодні виїзду. Замирайло відомий тим, що очолював у міській раді фракцію ОПЗЖ та відмовлявся виступати на сесії українською. Із однією з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Зокрема, серед власного оточення вони стверджували, що війна, розв'язана РФ в Україні, це виключно внутрішній громадянський конфлікт. Заперечував нанесення авіаударів РФ по мирних містах, в тому числі і по Черкасах. Заперечували вчинення жорстких злочинів військовими РФ, а також поширювали фейки, що до них причетні ЗСУ. Крім того, обурювалися обміну українських військовополонених, зокрема спецзагону «Азов». Також фігуранти вважали недоцільним спротив агресору, чекали на окупацію міста і засуджували діяльність військово-політичного керівництва України.